862 поправки з понад 2000. До мовного законопроекту залишилося працювати народним депутатам. Стартує третій пленарний тиждень, приурочений розгляду проекту закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Документ передбачає українізацію усіх публічних сфер у державі. Зокрема, українська мова діловодства, судочинства, освіти, науки, культури, засобів масової інформації, книговидання та обслуговування споживачів. Передбачені також штрафи до 10 тисяч гривень за порушення законодавства. Представники фракції «Народний фронт» закликають колег ухвалити закон якнайшвидше. Законопроект відповідає прийнятим у демократичних країнах стандартам і міжнародним зобов'язанням України. Цей закон надзвичайно важливий в умовах гібридної агресії. Захист і утвердження української мови – це пріоритетне питання національної безпеки. Після голосування за мовний законопроект народні депутати мають ухвалити зміни до Кримінального кодексу в частині незаконного збагачення, переконана перша заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко. Над документом нині працюють у Комітеті з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності спільно з міжнародними експертами. Також з першочергових завдань парламенту перший віце-спікер окреслила скасування електронного декларування для громадських організацій та внесення змін до закону про розмінування на Донбасі. Розблокує допомогу трастових фондів держав західних нашим саперам і нашим збройним силам для того, щоб і відповідним департаментам надзвичайних ситуацій, для того, щоб проводити це гуманітарне розмінування на Донбасі. Аутофракція «Батьківщина» наполягають на ухваленні закону про тимчасові слідчі комісії. Документ чітко регулюватиме діяльність ТСК у парламенті та дасть їм ефективні інструменти роботи. Адже чинне законодавство не передбачає жодних реальних важелів впливу комісії на якість розслідування, навіть на повноцінний контроль за роботою правоохоронних органів. Серед іншого, народні депутати пропонують скасувати недоторканність депутатів, суддів і президента та запровадити пропорційну систему голосування. Негайно проголосувати закон про вибори до Верховної Ради за пропорційною системою. Не можна залишати мажоритарку, яка стане основою корупції для формування вже нової Верховної Ради. Ми повинні проголосувати за нову виборчу систему, формування ради на пропорційній основі за відкритими партійними списками. Це дасть можливість зробити парламент більш відповідальним, дієздатним, коаліції більш стійкими, а залежність від бажань Банкової більш умовною. Чесний, конкурентний та демократичний – так народні депутати називають перший тур виборів президента України. Другий тур президентських перегонів запланований на 21 квітня. Щоб новообраний очільник держави був підзвітний парламенту, як годиться парламентсько-президентській республіці, народні депутати від фракції «Об'єднання "Самопоміч" пропонують внести зміни до закону про президента України. Буде чітко описано його функціональні обов'язки, де буде забраний конфлікт між прем'єром і президентом, де не буде тут в залі розмов, чи добрий, чи поганий міністр внутрішніх справ і кому він підпорядковується, де буде відповідальність президента України, в тому числі імпічментом. А от представники фракції «Блоку Петра Порошенка» хочуть законодавчо закріпити обов'язкове медичне обстеження на наркозалежність для претендентів на найвищий пост держави. Ми обираємо головнокомандувача та головного дипломата країни. Уявіть, що рішення про пуск ракет буде віддаватися у стані наркотичної залежності. А хто зі світових лідерів буде зустрічатися, знаючи, що його візаві наркотично залежний? Тим часом представники радикальної партії Олега Ляшка переймаються високими тарифами на житлово-комунальні послуги. Народні депутати від цієї політичної сили кажуть, борг за комуналку по країні вже перевищує 60 мільярдів гривень. Там пропонують зосередити увагу не на наданні субсидій, а на енергомодернізації. Ми запропонували спрямовувати мінімум 10% від тих сум, які йдуть на фінансування субсидій, спрямовувати їх на енергомодернізацію. Це дозволить в рази збільшити теплі кредити для громадян в Україні і реально подолати енергозалежність, яка сьогодні тримає за шморгом Україну. Цього пленарного тижня народні депутати, окрім мовного законопроекту, якщо встигнуть, планують розглянути ще й питання аграрної політики, інформатизації та паливно-енергетичного комплексу. Ну а у п'ятницю традиційно відбудеться година запитань до уряду. Другий тур виборів президента офіційно стартував в Україні, а з ним і агітаційна кампанія. Про це оголосили у Центральній виборчій комісії. Там затверджено і форму та текст нового виборчого бюлетеня. Цього разу він буде значно меншим, ніж попередній. На аркуші розміром 20 на 15 сантиметрів блакитно-сірого кольору текст буде надруковано державною мовою.
День волевиявлення відбудеться вже через два тижні, 21 квітня. Українці обиратимуть між двома кандидатами на головний пост держави – Володимиром Зеленським, який у першому турі здобув прихильність понад 30% виборців, та чинним очільником країни Петром Порошенком. За нього голоси віддали трохи більше 15% громадян. Ще до оголошення другого туру і до початку агітації між кандидатами почалось протистояння відеозвернень і так звана битва аналізів. Приводом для цього стала тема проведення дебатів. Так, на минулому тижні Володимир Зеленський погодився взяти участь у дебатах, але озвучив свої умови. Перша – місцем проведення має стати стадіон НСК «Олімпійський». Друга – кандидати мають здати аналізи, бо українці повинні мати здорового президента. У відповідь на відеозвернення Петро Порошенко записав своє, у якому погодився виконати такі пропозиції. Аналізи кандидати вже поздавали, щоправда, у різних місцях. Результати показали, що жоден із них не зловживає наркотичними засобами та алкоголем. Втім, у суспільстві виникли сумніви щодо їх правдивості. Аби розвіяти переживання громадян, чинний президент планує пройти тест у Всесвітньому антидопінговому агентстві вже цього тижня. Для того, щоб зняти ці питання, в цьому зацікавлені обидва кандидати і в цьому зацікавлені кожен українець, який робить свідомий вибір рівно через два тижні. Бо наркозалежність кандидата, наркотична залежність є загрозою, прямою загрозою національної безпеки, загрозою для кожного українця. Наразі українці та експерти вже дещо втомилися від шоу, яке останнім часом спостерігають від претендентів. Однак хочуть і мають право отримати відповіді на питання щодо життя суспільства, національної безпеки та зовнішньої політики. Відтак українці стурбовані, коли ж будуть проведені довгоочікувані дебати і чи будуть проведені взагалі. Петру Порошенку чекати вже не сила, тож він закликав свого опонента зробити це у неділю, 14 квітня, о 7 або 8 годині вечора. Втім, Володимир Зеленський налаштований діяти виключно згідно із законом, який передбачає дебати в останню п'ятницю перед днем повторного голосування, а саме 19 квітня. Я думаю, що у народу України за 5 років дуже багато питань до Порошенко, які ви не можете йому поставити, але я можу від вашого імені. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, яке питання саме ти хочеш поставити Порошенко. Дебати між двома кандидатами, які вийшли до фіналу перегонів, регламентуються законом про вибори президента України і призначаються Центральною виборчою комісією. Голова ЦВК Тетяна Сліпачук не радить проводити дебати на НСК «Олімпійський». Вона переконана, що дійство повинно відбутися у приміщенні Суспільної телерадіокомпанії. Адже дебати оплачуються державою з виборчого фонду, що був закладений у ЦВК ще у 2018 році. Від сьогодні виборці можуть змінити місце голосування. Процедура можлива до 15 квітня. Заяву особисто можна подати до органу ведення державного реєстру виборців. Необхідно взяти паспорт, довідку з місця навчання або роботи, чи документ про відрядження або ж довідку про право власності чи оренду житла. Для переселенців лише надати паспорт. Відділи державного реєстру виборців працюватимуть навіть у вихідні дні. До першого туру виборів понад 593 тисячі українців змінили місце голосування на виборах президента. Найбільше заяв надійшло від мешканців Донецької та Луганської областей. Забрати свої окупаційні війська з України та припинити вбивати українських громадян, закликав росіян голова Верховної Ради Андрій Парубій. Під час 140-ї асамблеї Міжпарламентського союзу у Катарі спікер розповів міжнародній спільноті про порушення прав людини, які застосовує країна-агресор. Зокрема, у анексованому Криму тамтешня влада цілеспрямовано готує громадян до служби в російській армії та до війни проти України. Як наслідок, у жовтні 2018 року у Керчі 18-річний студент місцевого політехнічного коледжу підірвав бомбу і стріляв з помпової рушниці, вбивши 20 дітей і поранивши ще півсотні. На півострові за 5 років окупації також обмежено викладання українською та кримсько-татарською мовою. Більше того, за словами Андрія Порубія, на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей проукраїнська позиція призводить до переслідувань, звільнення з роботи і навіть полону та тортур. Там вже звільнено 884 працівники та 13 директорів шкіл.
Голова Верховної Ради у присутності парламентарів усього світу закликав росіян звільнити окуповані українські території. Я знаю, що тут в залі знаходиться і російська делегація. І я хочу звернутися до глави Государственної Думи Російської Федерації. Заберіть свої окупаційні війська з України. Перестаньте вбивати українців. Чим скоріше буде звільнено окуповані території, тим меншою буде ця загроза для всього людства. Те, що вони там роблять з українськими дітьми, післязавтра може статись і з вашими дітьми. Ми маємо зупинити Путіна. Ми маємо це зробити. Тому що наше велике цивілізаційне завдання – збудувати найкраще майбутнє нашим дітям. Безпечний, процвітаючий світ щасливих, вільних, освічених людей. Під час триденного візиту до Катару голова Верховної Ради також розповів міжнародній спільноті про стратегію розвитку України до 2020 та 2030 років. Серед ключових цілей – впровадження інновацій, розвиток інфраструктури та якісна освіта, що формує суспільство, модернізує країну та є основою технологічної, військової, екологічної безпеки держави. Реформа освіти в Україні покликана звільнити освіту від радянського штампу, наблизити її до найкращих сучасних світових стандартів. В сфері точних наук – це уважне вивчення усіх надмань сучасної передової науки. У сфері гуманітарних наук – це зруйнування доктрин радянської пропаганди, відкриття правди для себе самих про нашу історію, мову, культуру. Міжпарламентський союз – перший та найстаріший майданчик для політичних багатосторонніх переговорів. Організація була створена у Франції у 1889 році. У роботі 140-ї асамблеї Міжпарламентського союзу взяли участь делегації від 163 країн. Загалом 2300 парламентарів з усього світу. У французькому Страсбурзі стартувала весняна сесія парламентської асамблеї Ради Європи. Згідно з порядком денним, серед головних питань делегати обговорять бюджетну кризу в Раді Європи, яка виникла через несплату внесків Росією вже другий рік поспіль. Країна-окупант, як відомо, з 2014 року перебуває під санкціями Ради Європи за анексію Криму. Делегати країни-агресора позбавлені права голосу, а також можливості працювати у керівних структурах асамблеї та брати участь у спостереженні за виборами. Генеральний секретар Ради Європи Турбьорн Ягланд вважає, що Росії слід повернути право голосу в організації, щоб не створювати нові лінії поділу в Європі. Такої ж думки й німецькі політики. Російські лобісти у парламентській асамблеї розробляють проект резолюції, яка заборонить Раді Європи накладати санкції на Російську Федерацію. У разі, якщо такий документ не буде ухвалений, ПАРЄ в кінці травня розгляне питання про виключення країни-агресора з цієї організації. Українська делегація у парламентській асамблеї готова відстоювати позицію, що країні, яка окупувала Крим та розв'язала війну на Донбасі, не місце у Раді Європи. Під час весняної сесії, що триватиме до 12 квітня, ПАРЄ також обговорить нові загрози у боротьбі з організованою злочинністю та відмиванням грошей, а також прийме позицію щодо створення нового механізму ЄС, підтримки демократії, верховенства права і основоположних свобод. Крім того, планується, що з річним звітом виступить комісар Ради Європи з прав людини Дуня Міятович.